Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Це 97-й день повномасштабної війни. Вітаю. Майже о першій ночі за Києвом Євросоюзу нарешті вдалося погодити 6-й пакет санкцій проти Росії, включаючи заборону постачання в ЄС російської нафти. Про це повідомив голова Європейської ради Шарль Мішель. Через жорстку позицію Угорщини нафтове ембарго неповне. Воно стосується експорту 2/3 російської нафти, які постачаються морськими шляхами. А от нафтопровід «Дружба», яким енергоносії йдуть до Угорщини, поки що працюватиме. Крім того, у 6-му пакеті санкцій відключення від SWIFT найбільшого російського банку Сбербанк. Натомість українські лідери ЄС попросили виділення 9 мільярдів євро. Більше розкаже Олександр Мужичук. Під стінами Єврокомісії, де проходить саміт ЄС, мітингарі вимагають від Брюсселя позбутися енергетичної залежності від російських енергоносіїв. У це неможливо повірити, але після 100 днів повномасштабного вторгнення і 8 років війни в Україні ЄС все ще купує російську нафту і газ. Головна мета дводенного саміту ЄС – запровадження ембарго на російські енергоресурси. Дискусії тривають уже майже місяць. 6-й пакет санкцій ми розглядаємо протягом багатьох тижнів. І важливо визначитися. Настав час, і я впевнений, що ми зможемо ухвалити рішення разом і знову висловити єдину позицію щодо цієї важливої теми. Нафтогазове ембарго дається нелегко. В Євросоюзі діє принцип одностайності ухвалення рішень усіма країнами, які до нього входять. Всі рішення блокує Угорщина, яка отримує з Росії 85% свого газу та 60% нафти. Знаю, що це складно, тому що ми маємо ухвалити рішення одностайно. І щоб мати одностайність, ви повинні задовольнити деякі прохання, міркування, проблеми та конкретну ситуацію для кожної країни-члена. Але я впевнений, що ми зможемо перейти до прагматичного підходу і припинити фінансування російської військової машини. У той час, як парламенти Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Чехії та Фінляндії називають дії російської армії в Україні геноцидом та відмовляються від російських енергоносіїв, Угорщина, де керує прокремлівський прем'єр і популіст Віктор Орбан, відмовляється підтримати ембарго Євросоюзу на російську нафту та газ. Угорським виборцям Орбан погрожує неминучим підвищенням цін. Проблема у тому, що ми перебуваємо в дуже складній ситуації, в основному через безвідповідальну поведінку Єврокомісії. За словами Орбана, запровадження ембарго на російські енергоносії можна прирівняти до скидання ядерної бомби на угорську економіку. Однак, на думку українських аналітиків, негативний ефект від відмови від російської нафти та газу для європейських економік був би меншим, ніж перший рік пандемії COVID-19. Ми прагнемо до повного ембарго на російську нафту. Ми знаємо, що газова тема – це окреме питання. Країнам-членам набагато складніше відмовитися від російського газу, але нафтове ембарго нам пообіцяла Урсула фон дер Ляєн на початку червня. Зараз кінець травня. І навіть немає ембарго на нафту. Нагадаю, Росія отримує від ЄС за енергоресурси приблизно по мільярду євро щодня. Левова частка – за імпорт нафти, 2/3 якої експортуються морськими шляхами. Офіційний Будапешт підтримав цей пакет антиросійських санкцій лише за умови, що під заборону ЄС принаймні поки не потрапить нафтопровід «Дружба», через який енергоносії йдуть до Угорщини. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Французький журналіст, який загинув внаслідок російського обстрілу на Луганщині, став уже 32-м вбитим медійником від початку повномасштабного вторгнення Росії, заявив у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Фредерік Леклерк був акредитований для зйомок репортажу про евакуацію цивільних із районів бойових дій. Та росіяни обстріляли евакуаційну автівку. Леклерк дістав смертельне поранення в шию. Він працював на французький телеканал BFM TV. Трохи більше місяця тому я дав інтерв'ю саме цьому телеканалу. Це було моє перше інтерв'ю представникам медіа Франції за час повномасштабної війни. Мої щирі співчуття колегам і рідним Фредеріка. Він став 32-м медійником, який загинув після 24 лютого. У своєму зверненні президент України розповів, що звертався до лідерів європейських країн, аби 6-й санкційний пакет проти Росії був прийнятий якнайшвидше. Крім того, він поговорив із лідером Туреччини Реджепом Ердоганом, зокрема про те, як розблокувати українські чорноморські порти, адже російські окупанти перекрили експорт зернових з України, а це загрожує світу голодом.
Зараз через те, що Росія заблокувала наші порти на Чорному морі і захопила нашу частину берега Азовського моря, ми не можемо відправити на експорт 22 мільйони тонн зернових, які вже є на складах в нашій країні. Це той обсяг, який мав вийти на зовнішній ринок. І блокування Росією нашого експорту дестабілізує ситуацію дійсно в глобальному масштабі. Як результат, дорожчає продовольство в різних країнах. А отже, виникає загроза голоду в Африці, в Азії, в деяких державах Європи. До того ж, ще щонайменше 500 000 тонн зернових з української території російські окупанти вкрали і вже шукають, як їх по-чорному збути, розповів Володимир Зеленський. Збройні сили України звільнили село на Херсонщині. Деталі операції повідомили у Генштабі. Завдяки вдалому наступу українських військових окупанти зазнали втрат та відступили з населеного пункту Миколаївка. Це призвело до панічних настроїв і серед інших підрозділів ворога, зазначили у Генштабі. Водночас загарбники продовжують штурмувати Сєвєродонецьк. Там нині тривають вуличні бої. Окупанти просунулися вглиб міста. Тож голова військової адміністрації Сергій Гайдай закликав мешканців Сєвєродонецька не виходити на вулицю, а залишатися в укриттях. Активний ворог і на Криворізькому напрямку обстрілює позиції українських військових з артилерії. На Донецькому напрямку, окрім артилерії, ворог завдав авіаційних ударів у районах Новоселівки та Лисичанська, ракетних ударів поблизу населених пунктів Соледар і Сіверськ. Тривають бої і на Бахмутському напрямку, в районах населених пунктів Комишуваха, Новолуганське та Берестове. Окупанти обстріляли напередодні 46 населених пунктів Донеччини та Луганщини. Про це повідомляє угруповання об'єднаних сил. За попередніми даними, маємо там 3 загиблих цивільних та 7 поранених. Наслідки воєнних злочинів РФ документують та фільмують, зокрема, й українські поліцейські. Ось будинок, у якому загинула літня жінка. Самоліт влетів, бахнув, і хата розвалилась. Мені самому страшно. Я сама Богу молюся, притулюся, боюся. Щонайменше одна людина поранена напередодні внаслідок обстрілу Миколаєва. Пошкоджено 20 житлових будинків. Про ще один артобстріл увечері повідомляв мер міста. На Сумщині надвечір ворог близько години обстрілював прикордоння Шосткинського району. З території Росії випустили за 20 артснарядів, сповіщає Держприкордонслужба. На щастя, обійшлося без жертв. На Одещині окупанти вкотре вдарили 2 ракетами по мосту через Дністровський лиман. Міст зазнав додаткових серйозних пошкоджень. Але 3 ракета була збита нашими підрозділами протиповітряної оборони. На щастя, постраждалих немає. У Чорному морі внаслідок шторму на один із пляжів викинуло ворожу міну. Небезпечну знахідку знешкодили. У понеділок окупанти обстріляли 7 сіл у прикордонній Золочівській громаді на Харківщині. Загинув 64-річний чоловік. Його будинок згорів раніше, так само від обстрілу. Чоловіка прихистили знайомі. Вчора зранку він прийшов подивитися на згарище, на яке перетворилася його оселя, та потрапив під новий обстріл. Окрім того, російське військо з території країни-агресорки випустило кілька ракет по містечку Мерефа, яке останнім часом під регулярним вогнем окупантів. Спалахнула пожежа, минулося без жертв. І вже серед білого дня під обстріли з реактивних систем залпового вогню потрапили північні райони Харкова. Там, за повідомленням ДСНС, відразу ж спалахнуло щонайменше 3 пожежі. Одна з них в гаражному кооперативі вигоріло з десяток гаражів та 4 автівки місцевих мешканців, ще кілька приватних осель. Лише внаслідок одного цього обстрілу зазнали поранень 3 людей, серед них 16-річний підліток. Загалом по області за день 5 поранених. Хаотично зараз обстрілюють. Куда попадет? Нет, тут войсковых тут никогда не было. Мы сами думали, кто же нас будет тут защищать в данный момент. Понад 100 великих завалів, що утворилися внаслідок російських обстрілів, вже встигли розібрати харківські рятувальники. І кінця та краю цій роботі не видно. Щодня бійці ДСНС мають на черзі кілька житлових будинків, шкіл, лікарень. Марія Малевська про те, як закінчується навчальний рік в одній із шкіл, яку окупанти перетворили на руїну. І
І такої роботи у харківських рятувальників зараз купа. Вже котрий день поспіль вони розбирають завали 35-ї харківської школи. Конструкції складаються друг на друга, і їх дуже непросто потім демонтувати. Ще велика складність в тому, що ми ризикуємо при виконанні цих завдань. Тому завжди стараємося друг друга підстрахувати. У рятувальників є свій загін спецпризначення. Ігор та його колеги – бійці цього підрозділу. Цей навчальний заклад в Основ'янському районі Харкова окупанти знищили у середині березня. Моя дочка, мої дві дочки вчились в 8 класі. Їхній клас знаходився от буквально от впритик к цьому зданню на першому етажі. Його просто нету. Все розсипалось, все. Нету класу же ж. Ці кадри ми фільмували на ранок після обстрілу. Російське військо випустило по харківській школі ракету. Вибух серед ночі чуло все місто. Тоді батьки, не чекаючи запрошення, зійшлися до школи, аби допомогти прибрати те, що вціліло. Я не знаю, як це назвати, це просто безчеловічно. Я не розумію, зачем. На момент російського вторгнення у школі навчалося понад 7 сотень дітей. Навчальний рік у Харкові він цьогоріч закінчується 3 червня. Діти закінчують дистанційно. Харківська міська рада робить все для того, щоб діти 1 вересня сіли за парту. Маєте таке сподівання, що діти сюди прийдуть? Я в цьому впевнена. Ми на сьогоднішній день вже у нас є зареєстрованих 41 заява учнів перших класів. Плюс 23 заяви теж у паперовому варіанті. Тому 2 класи в 35-й школі будуть 100%. Усіх до одного учнів цього року переведуть у наступні класи. З вересня навчатимуться, каже директорка, або у 2 зміни, або за змішаною системою. Старші – дистанційно, молодші – у стінах того, що вдасться відбудувати. Загалом у Харкові російськими обстрілами пошкоджено понад 100 шкіл та зо 70 дитячих садочків. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини». Напередодні у середмісті окупованого Мелітополя пролунав потужний вибух. Троє людей, за попередніми даними, дістали поранення. Гримнуло біля центральної площі поруч із багатоповерхівкою, де мешкають самоназваний губернатор окупованої частини Запорізької області, колишній нардеп Євген Балицький і псевдомерка Галина Данильченко. У повітря злетів замінований «Мерседес». Місцеві проукраїнські телеграм-канали повідомляють, що серед постраждалих племінниця Балицького Євгенія Зайцева. За однією з версій, підрив – справа рук місцевих партизанів, або ж самі окупанти зачищають колаборантів, які не виправдали їхню довіру. Тим часом у сусідньому містечку Васильівка на ворожому блокпості досі не можуть рушити з місця сотні автівок, що прямують до Запоріжжя. Кілька діб тому окупанти перекрили проїзд для транспорту. Люди, серед яких чимало дітей, у розпачі. Очень хотим уехать, если возможно, и насколько возможно, ускорьте, пожалуйста, этот процесс. У меня малышу 3 месяца. Тим часом окупанти продовжують цілити по мирних мешканцях. Напередодні вони гатили по Гуляйполю, де понівечили з півсотні цивільних об'єктів. На Донеччині внаслідок обстрілів стався витік аміаку. Загрози життю людей немає, повідомив голова місцевої військової адміністрації Павло Кириленко. Хмара аміаку рухається над ґрунтом у Бахмутському районі. Там обстрілами був пошкоджений аміакопровід Тольятті-Одеса. Ця гілка не використовується з 2014 року, але на пошкодженій ділянці трубопроводу знаходиться приблизно 250 тонн цього безбарвного газу. Витік може розповсюдитись на 4 кілометри навколо. У цій зоні розташовано 6 населених пунктів, розповів Павло Кириленко. Сьогодні було зараз трохи більше 2 кілометрів. Спостерігається його розповсюдження. Загрози великої в даному випадку населеним пунктам немає. І робочі бригади, вже чергові 9 автомобілів, вони у нас в необхідному місці чергують. У разі буде підходи і вказаного облака аміаку до населених пунктів, відразу буде він погашений за допомогою пожежних автомобілів.